Одним з таких пріоритетів це є програма міжнародного співробітництва і програма міжнародного фінансування міжнародної технічної допомоги. На неї на весь напрямок виділено було 7 мільйонів бюджету, на програму міжнародної технічної допомоги 600 майже. Чому це важливо? Тому що в середньому кожна гривна, яка інвестована в цей напрямок, генерує додатково від 10 до 15 гривень додаткових коштів, які приходять від міжнародних донорів і міжнародних організацій. Тобто, якщо ми говоримо про 6 мільйонів гривень в середньому на цю програму, ми потенційно можемо очікувати до 100 мільйонів додаткових гривень, які прийдуть в основному з Євросоюзу. І ми розуміємо, наскільки це важливо. Наше завдання на наступний рік – це максимально донести до кожної громади, до кожного району про можливості, які вони можуть отримати, беручи участь в поданні проєктів на цю програму, виграючи їх, звичайно, і отримуючи кошти співфінансування з обласного бюджету і, відповідно, від європейських донорів, і реалізуючи ці, в основному, інфраструктурні проекти в своєму селі, місті чи районі.